Педагоги, затягуйте паски. На виплату заробітної плати працівникам освітньої галузі Черкас бракує 2 мільйони 600 тисяч гривень. Про це на прес-конференції розповіла директор профільного департаменту міськвиконкому Ірина Топчій. За її словами, на початок року дефіцит коштів взагалі складав 13 мільйонів гривень. Та завдяки заходам економії, як то встановлення євровікон, індивідуальних теплових пунктів, лічильників тепла і води, вдалося заощадити та скоротити дефіцит у декілька разів. Та коштів на зарплати освітянам Черкас, як і медикам, все одно бракує. Є перспектива, в державі розглядаються питання субсидій. Крім того, я знаю, що якась сума субсидій прийшла на область, вона ще не розподілена. Я дуже сподіваюся, що з цієї суми нам буде виділена певна кількість коштів для того, щоб ми виплатили в повному об'ємі зарплату освітянам.